Чого очікують від Міністерства фінансів західні партнери? Якою буде реформа податкової служби? Чого чекати від бюджету 2019 року? І як Міністерство фінансів контролює витрати? Нещодавно Міністерство соціальної політики відкрило реєстр отримувачів, наприклад, субсидій. Да, не можна побачити конкретних людей, тому що ми захищаємо персональні дані, але можна побачити, в яких будинках є субсидії. Про це та інше Оксана Маркарова. У програмі Інни Борзило «Складна розмова».